вітаю, друзі! Це програма «Актуальне інтерв'ю». В студії для вас працює Ольга Грицева. І сьогодні спілкуємось з депутатом обласної ради Тарасом Виноградником. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня. Поговоримо сьогодні трішечки про дороги. Так, зараз активно ведеться ремонт доріг і обласного значення. У мене знову ж таки про болюче, так, дороги місцевого значення. Зокрема, зосередимося на вашому окрузі. Це Долинський, Рожнятівський район, тому що там дороги, м'яко кажучи, не в зовсім хорошому стані. Ну, дякую за хороше питання. Хотів би почати з того, що дороги. Коли часто говорити слово «дороги», потім втрачається сенс. А про що ж ми насправді говоримо? Хотів би звернути увагу на те, що дороги – це і артерії життя. Якщо ми говоримо, що організм – це держава, там область, район, місто, то дороги – це артерії, по яким рухається все. І від стану цих доріг, як би банально воно не звучало, впливає на буденне наше життя, на перетворення, на покращення і тому подібне. Якщо ми це зрозуміємо, тоді ми потім можемо вибудувати певний логічний ряд, що ж треба робити. Так, чому? Тому що, наприклад, серце, там енергетика, так, там, бо вона помпує, щоб ми завжди мали свої комфортні умови, а дороги – це артерії. І ви вірно сказали, але я би не хотів тільки зупинятись на Рожнятівському, наприклад, районі чи Долинському районі. Я би хотів сказати, що проблема доріг, вона існує загалом в Україні. А не у минулої нашої Івано-Франківської області. Хоча в той же час ми з вами свідками є того, що ремонтуються дороги державного значення, так? Але нас болить дороги обласного значення, місцевого значення. І хочу вам сказати, що в цьому плані є певний поступ. І ми неодноразово зустрічалися з керівництвом служби автомобільних доріг і акцентували на це питання. Чому? Тому що так чи інакше люди хочуть краще жити, комфортніше, але якщо ми говоримо про безпеку, то це той фактор, коли треба добратися до того приміщення, не дай Бог, де виникла пожежа або захворіла людина. Це важливі речі. Тому, запевняючись на дорогах, і, власне, що ви сказали про Рожнятівщину, я неодноразово це питання піднімав. Тому що, так, ви піднімали це питання, і ви от, і знаєте все по деталях, там, тому і зосереджуємося. Рожнятівщина, на жаль, ми маємо прикрий приклад того, що, наприклад, в Рожнятові в центрі міста перекопана дорога, центр перекритий, вже більше місяця не здійснюється роботи. Чому? Тому що просто якась бюрократична тяганина, якийсь тендер, хтось не так правильно провів, є гроші, і немає можливості провести ці роботи і завершити нарешті в кінці кінців. В той же час ми говорили про Долинщину, так? Але мене радує той факт, що от ми об'їжджали зараз дороги місцевого значення в Долинському районі, в Рожнятівському районі, все-таки щось робиться, здійснюється. Але я би хотів сказати, що треба не просто сидіти деколи в сесійному залі, так, обласної ради, хоча ми працюємо на громадських засадах, а виконувати функцію депутата у себе на окрузі. Тобто, а не давати спокійно жити, турбувати керівництво служби автомобільних доріг, так, райдержадміністрації, куди вони спрямовують кошти і як. І є певний результат, хочу вам сказати. Наприклад, найгірша ділянка дороги в села Витвиця Долинського району вже відремонтована. І я думаю, ви в своєму сюжеті покажете, чому. Тому що ми поїхали, передивилися, як вони це роблять. Ведуться текучі ремонти. Текучі, я би хотів, щоб це були капітальні ремонти доріг місцевого значення. Але головне те, що по плану робіт Івано-Франківської області в 10 разів збільшилось фінансування на ремонт доріг місцевого значення. Тепер це вже буде залежати від органів місцевого самоврядування, а саме від депутатів обласної ради, бо вони мають це затвердити. Але я би хотів також, щоб вони потім і контролювали це виконання на місцях. І спілкувалися з мешканцями. Від них також можна отримувати інформацію про те, що ж насправді відбувається. От, наприклад, я був в селі Витвиця, так, церковна, в Гошеві, і ми дивилися, люди кажуть, ну, нарешті вже хоч щось зробили. Тобто, але я знову ж собі задаю питання, а де 26 років незалежності? Да, тобто, фактично, який би не був там поганий Радянський Союз, як структура, але ми ще до сьогоднішнього дня їздимо по тих дорогах і користуємося і тими мережами, в більшості випадків. Так? Можна його клясти, але уявіть собі, який запас міцності був тоді зроблений, наскільки років ще ми це все витримаємо. На жаль, немає стратегії розвитку дорожнього господарства Івано-Франківської області. Може, вона є, але вона не оприлюднена, вона не пройшла обговорення. І я жалкую, що це не набуло такого публічного характеру, і треба втягнути як можна більше людей, проводити роз'яснювальну роботу і показувати, що ми робимо. В той же час я би хотів звернути увагу вашу на те, що нам треба план роботи. Чому? Тому що можна зробити на одній ділянці дороги там 200 метрів, а там ще 500 метрів, а цілісного ланцюга немає. Хотілося б зробити. От взяли ми одну ділянку, приміром, там
Краховичі, Рожнятів. Давайте ми її зробимо в цьому році і забули на 7-8 років, а не робити кавалками того. Так? Друге, що хочу запевнити наших слухачів, телеглядачів і представників органів місцевого самоврядування, в нас відбулись домовленості, серйозні, непрості розмови, були дебати, були служби автомобільних доріг щодо ремонту дороги в Болехові, об'їзної дороги. Так? Бо чому? Тому що в мене була зустріч з жителями міста Болехів, ми говорили, що ми це зробимо. В цьому році вже недоцільно починати цю роботу, але в наступному році ми її почнемо і зробимо практично всю дорогу від долини до Калуша. Ця дорога. Ну і в мене така мрія зробити дорогу від дороги долина Калуш-Криховичі до Перегинська. Також цим займаємося. Але це вже закладено в план роботи на наступний рік. У мене до вас зразу запитання. Чи маленька сума коштів виділяється цього року на дороги місцевого значення, на ремонт? І відповідальність і безпосередньо керівництво і розподілення цих коштів впаде на плечі вас, як депутата, ваших колег. Скажіть, будь ласка, от ваша така особиста думка, чи зуміють депутати домовитись між собою? Чи зуміють вони все ж таки правильно розподілити ці кошти? І чи ці всі кошти будуть вкладені в якість? Снім дороги. Дивіться, я би розділив це питання на дві складові. Перша, це мені нагадує як оркестр симфонічний. Ми бачимо, сидять духові, струнні, клавішні, ударні інструменти. Так само і депутати в обласній раді, всі різні. Але має бути диригент, який організовує роботу і він працює цілісно. І ми потім ще від того твору, який грає оркестр, ми отримаємо задоволення. Тут треба амбіції, власні амбіції, перше. Друге, політичні амбіції відкласти назад і подумати про розвиток регіону. Я, наприклад, звідси не збираюся нікуди виїжджати, бо я не думаю, що фракції «Свобода» чи «Батьківщини» також хочуть виїжджати. То нам треба консолідувати цю роботу, але має бути той диригент, який має сказати, хватить, буде так, і все. Це голова обласної ради? Це керівництво, ні, я думаю, що це облдержадміністрація. Чому? Тому що вони здійснюють функції держави, а ще на сьогоднішній день це є функції держави, забезпечення дороги, тому що це є також стратегічний напрямок. Я не думаю, що їм важко домовитись з головою обласної ради, можна закрились і обговорили, як ми це робимо. Але головне на меті ставити Україна, область, громада. Якщо ми ставимо це на меті, всі політичні і інші інсинуації відходять на задній план. Я знаю, що у вас є такі, ну, можна сказати, амбіції за два роки провести ваш округ в плані дорожньої інфраструктури до ладу, щоб там були більш-менш хороші дороги. Так. Як гадаєте, два роки вистачить? Думаю, так. Це амбіційне завдання, яке ми перед собою поставили, і я думаю, що ми прикладемо всіх зусиль, щоб це сталося. Воно вистачить тільки тоді, коли, наприклад, я не буду давати спати їм, сидіти в кабінетах, а ви мені будете допомагати як засоб масової інформації, висвітлювати їхню діяльність і вказувати на недоліки. Третій фактор – це допомога депутатів Верховної Ради, адже вони також формують бюджет на наступний рік, так? І місцева громада, якщо вони будуть допомагати. Наприклад, дивіться, я вважаю, що може поганими методами, але вийшло у нас в Ясені. Коли люди перекривали дорогу, тоді відремонтували. Так, у нас вийшло в Рожнятові, відбулося спілкування, почалися роботи. Я проти систем тиску на владу в такому прояві. Чому? Тому що завжди треба говорити, а влада має працювати на випередження. Почули, сіли, подумали, як зробити, зробили. Крапка. Сподіваюся, що кожен з депутатів, який має свій округ, поставить собі таку амбіційну мету зробити свій округ проїзним, хороші дороги там, і тоді, я думаю, проблеми в області не буде. Я би хотів звернути увагу ще на наступну річ. Я не думаю тільки зараз про свій округ. Я говорю про це, що в'їзд на територію області – це є ворота зі сторони Стрия, Моршина, Закарпаття. Адже в Болехі ми в'їжджаємо з тої сторони, зі Львівської області, і це є обличчя, це є лице. І я би хотів, щоб це було комфортно і громадянам, в першу чергу, нашого регіону, а друге, і гостям, які приїжджають сюди. І вони могли зразу помітити відмінності, що в нас добре і ведеться робота. Чому з 26 років про це обличчя трішечки забували? Так, так. Давайте ми перейдемо до теми. Тему доріг ми залишимо, але в наступних програмах будемо згадувати все ж таки, як ведуться роботи і чи є якісь певні результати. Поговоримо про тему медицини. Я знаю, що у вас нещодавно відбулася зустріч з медиками Брошнівської лікарні.
про що говорили, про що спілкувалися, які проблеми все ж таки є в простих медиків? Я знаю, що проблеми там є. Проблеми в нас, на жаль, є. Тоді простіше сказати, де в нас нема проблем, якщо так розібратись. Так? А проблеми в цій сфері життєдіяльності держави і суспільства також є. Чому? Тому що в серпні місяці у нас була перша зустріч з працівниками Брошнівської лікарні. Ми говорили те, що їх турбує. Так? Ми пообіцяли, що ми маємо щось зробити, підняти питання, вирішити. Це було одне з питань – виплата заробітної плати. Це матеріально-технічне забезпечення, так, їхньої життєдіяльності закладу. В той же час це питання нашої фракції було піднято на сесії обласної ради щодо виплати заборгованості, погашення заборгованості та недопущення цих проявів. Так? Ви знаєте, що зараз в Верховній Раді розглядається закон про охорону здоров'я, і вчора ми були свідками страйку, який відбувається в Києві. Чому? Тому що, знову ж таки, влада не працює на випередження. Треба було провести роз'яснювальну роботу. Чому? Тому що охорона здоров'я – це є стоп, на чому стоїть нація. Ми вже з вами з одній з передач говорили – здоров'я, освіта. Якщо не звертати на ці речі уваги, то у нас може чекати жахливий стан. Але я зараз не до закону про Верховну Раду. І вчора ми дійсно ми зустрічалися з представниками лікарні, ми подивилися, в яких умовах вони працюють, чи яке в них матеріально-технічне забезпечення, що їм необхідно, чим допомогти. Я був в жахливому стані, коли знав, що їм зараз заплатили аванс за серпень місяць. Так, ну, ми підняли це питання і вже мені доповіли, що вже це питання також закрите, ця заборгованість. В той же час, як депутат на окрузі працюючи, ну, була потреба забезпечення оргтехнікою, ми здійснили цю роботу, пообіцяли. Насправді люди були трошки збентежені з цією подією, тому що ну, завжди вони кажуть, приїжджають депутати, говорять, добре, і потім поїхали. А ми це зробили абсолютно безкоштовно, не агітуючи за політичну силу, не кажучи про те, що там вибори будуть в ОТГ. Ми знаємо, що є потреба, воно все рівно залишиться в колективі, вони будуть працювати. Якраз ми згадали про вибори в ОТГ. Вже буквально на днях вони мають відбутися. На вашу думку, якими вони будуть, якщо спрогнозувати? Тому що дуже багато йде розмов про те, що можуть бути вони і провальними, що ще не готові громади. Що... Ну, тобто не все так просто. Ну, дивіться, не зовсім скоро, 29 жовтня, насправді, так? Ну, Так. Ну, ще місяць майже часу, трошки більше є. А вибори треба проводити. Чому? Тому що таким чином відбувається певна змагальність між людьми, і люди так чи інакше показують свої нові ідеї. Ну, мені би так хотілося, я знаю, що наша політична сила так робить. Але в той же час хочу сказати, чи вони готові? Думаю, що не готові. Чи збалансоване все законодавство в Україні, яке б мало працювати, виконуючи ті функції, які вже будуть покладені на ОТГ. Не збалансовано ні системи охорони здоров'я, ні освіти, пенсійне, я взагалі мовчу, культури, мистецтво, воно не збалансовано з тим, які повноваження передаються на місця в ОТГ. Ну, навіть то, що ми з вами говорили про дороги. Ну, чи ОТГ буде займатися дорогами, а звідки вони гроші візьмуть, а кого вони нанімати будуть, а які структури, а план робіт. В них навіть, ну давайте банально будемо з вами говорити, чи в нас є експертне заключення по стану доріг і скільки вони ще витримують. Нема. А от, наприклад, вас обрали керівником ОТГ, головою, так? І що ви, з чого ви почнете завтрашній день? План має бути роботи. Якщо люди проявляють ініціативу, вони активні, я ще раз повторюсь, держава їм має допомагати. І хоча б навчання проводити, хоча б якісь, розумієте, як кажуть, такі домашні заготовки, що починати взагалі, що є активне, або по якій формулі йти. Давайте ми перевіримо стан доріг, комунального господарства, об'єктів соціальної інфраструктури. І хоча б, щоб людина, ну не завжди всі є спеціалістами або управлінцями, але вибори треба проводити. Треба передавати повноваження на місця, це обов'язково. Головне – правильно ними користуватися. Якраз ми бачили яскравий приклад, коли спілкувалися ви з медиками Брошнівської лікарні. Так. Вони казали, от в нас так забрали ліжко-місця, там є проблема, так. А зараз ми об'єднаємося, чи нам дадуть. Тобто, люди... А вони самі мають вирішувати, скільки їм треба ліжко-місця, але це йде з розрахунку на кількість населення. Так? До речі, у Брошнові хороша лікарня, але в той же час в Криховичах відкрили амбулаторію. Так? І там є ліжка, а вони вже об'єднуються в одне ОТГ. І тоді виникне доцільність тої амбулаторії. І прості люди, навіть прибиральниці вчора мене питали, каже, Тарас, а скажи, а на що тоді ми будували гроші державні, були направлені на будівництво амбулаторії? Я кажу, ну я не знаю.
Ну, але ж тоді ще ніхто не говорив про децентралізацію, про формування ОТГ. Ну, так уже сталося. Тепер ви маєте визначати напрямок руху розвитку системи охорони здоров'я в себе в ОТГ. Тоді ви прийміть рішення, чи закриваєте ви в Криховичах цю амбулаторію і збільшите кількість ліжок в Брошневі. Ну, самостійно будете вже приймати рішення. І в людей виникає вже така підозра, це така точка зору, яку я раніше не чув. А вони кажуть, Київ хоче все передати на нас, щоб вони ні за що не відповідали, а щоб ми в цьому борсались. Розумієте? І така точка зору вже в людей виникає. Чому? Тому що це як маленькій дитині дайте айфон. Так? Вона не зможе позвонити, вона не буде гратись, вона просто буде ним гримати. То саме виникає деяке питання з нашими ОТГ. Не всі ще готові до прийняття повноважень, використання їх в повній мірі, і щоб потім був розвиток. То можна сказати, що просто уряд зняв з себе відповідальність? Я можу чітко сказати, уряд це влада, передали відповідальність на місця. Але повноважень не стільки, коштів не стільки, але в той же час люди питають, добре, ви мені це передали, а де відповідальність за те, що ви робили до цього? Розумієте? І знову мені здається, все так буде легенько, спущено на гальмах, забудуть про тих, і ви там собі копаєтеся в вашому ОТГ з вашим проблемами. А де відповідальність тих, хто до сьогоднішнього дня відповідав за ці речі? Немає. Це тому мені нагадує, знаєте, така знову димова завіса, хочуть людям показати, ми от вам віддаємо, робіть. Це паралельно має відбуватися. Пане Тарасе, я хотіла ще поговорити з вами про одну реформу, тому що всі політики, так, депутати зараз акцентують на медичній реформі, на освітній, на пенсійній, але є ще одна реформа, яка є, можна сказати, теж дуже важливою, тому що, на мою думку, так, і на думку багатьох експертів, на ній все базується, це виборча реформа. Зараз, через рік, відбудуться чергові вибори. Ну, буквально так, через рік, в 19-му році. Ми ще до них стається не готові, тому що немає затвердженої ЦВК. Не зрозуміло, що буде з тими відкритими списками. От ваша думка стосовно цієї реформи? Я скажу вам відверто, чи вона сподобається нашим глядачам, і чи ви захочете таку відповідь. Дивіться, недавно всі вже говорили про це. 144 реформи в Україні реалізовано за 3 роки. Ну, це просто 50 реформ в рік. Ви їх відчули на собі? 50 реформ в рік – це 2 реформи в місяць у нас відбуваються. Скажіть, будь ласка, я не критикую, я просто хочу, от, щоб мені сказали, де в нас добре. Бо ми знаємо всюди, в нас де погано. А реформи треба робити там, де в нас погано. То, що відстає з часом і не йде в ногу з розвитком суспільства. Там треба проводити реформи. Реформи, по-простому, це зміни. На жаль, складно сказати, ті реформи, які дали результати, ми їх відчули на собі. Але є такі реформи, які мають відкладений успіх. Тобто вони сьогодні їх треба впровадити, результат ми отримаємо через 5-7-10 років. Отже, ми з вами відчуваємо реформу в Збройних силах. Ми це відчули і це є певний результат. Так. А тепер про виборче законодавство, те, що ви говорите. Я думаю, воно також недолуге, недосконале, і його ніхто не хоче міняти. Чому? Тому що всіх все влаштовує. Дивіться, ми провели вибори місцевих громад. Вони вже були по системах списків, рейтинги. Це добре, але таким чином у нас вийшло, що певні округи не мали свого депутата. На жаль, ніхто над цим не займається. Треба зробити так, щоб на кожній вулиці, від кожної вулиці був депутат. Бо от, ну, чому я в Рожнятівському районі? Тому що там не закритий округ, там хтось не прийшов у зв'язку з цією пропорційною системою. Так? Мене спитали, де ти йдеш? Я кажу, ну давайте я беру Рожнятівщину. Хоча сам живу Івано-Франківську, міг би бути тут, мати округ. Тому тут вона недосконала. Тепер ми говоримо про, якщо ви сказали про вибори в Верховну Раду, взагалі треба почати з ЦВК. Та вже 2,5 роки цей орган конституційний не конституційно працює, функціонує і отримує заробітну плату, до речі, немаленьку від наших з вами податків. Тобто з цього треба почати. Друге, що треба змінити виборче законодавство, адже всі на Майдані говорили, потім підписали коаліційну угоду «Європейська Україна», про те, що мають бути відкриті списки, пропорційна система, забрати мажоритарники. Вже 3 роки вони сидять, просиджують штани, вибачте, що я так кажу, у Верховній Раді. Дехто пробує піднімати це питання, наша політична сила це піднімала питання, а візи далі там. Чому? Тому що не домовились
про те, як жити далі. Так? Тобто ми від цього не відійшли, нічого не помінялось. Так? Просто помінялись певні обличчя, але, на жаль, таке враження складається, що всі, коли приходять туди, забувають про те, що обіцяли до того. Тому і має бути висвітлення діяльності депутата, висвітлення діяльності партії. І в нас є коротка пам'ять. Давайте, я от жалкую, ніхто не хоче журналістів підняти ту коаліційну угоду, яку підписували всі партії. І там є обіцянки, ті, що вони підписали в 2014 році. Сьогодні вже 17-й, і що виконано? От, а всі кажуть, ми там змінили кодекс, а ми там внесли зміни в закон про освіту, а ми там ще що зробили. Та ви скажіть, що ви тоді обіцяли, що ви зробили. І це жахливо. Вибори мають бути. Я навіть за те, щоб вони відбувалися кожних 2 роки. Наприклад, якщо цього не допомагає, кожен рік треба пропустити через сито максимально всіх людей. І саме головне – виховати відповідальність у виборця, в громади за те, кого ти обираєш. Або за 5 років чи за 4 роки забувається, притуплюється, і потім дійсно принесли ту гречку там, чи ще щось принесли, всі зраділи, як ці туземці в Америці, коли приїжджав Христофор Колумб. Розумієте? І знову брали тих самих, і потім кажуть, що так сталося. Тому треба змінювати однозначно. І точно розумію, що це мають бути відкриті списки, щоб кожна людина могла подивитись. Але і тоді ті, хто хочуть йти в органи місцевого самоврядування, вони мають працювати з людьми, висвітлювати свою позицію, щоб можна було провести певний аналіз. От якраз 19-й рік, насправді, час летить дуже швидко. Так. Тобто і робота, як така, вона ще не є розпочатою. І знову ми будемо в останній момент вирішувати, затверджувати цей момент? Ну, дивіться, значить, всіх все влаштовує. Значить, якщо ми ставимо перед собою на меті розвиток суспільства, розвиток держави, щоб вона була в передових країнах світу, то треба змінювати. А якщо це не стоїть на меті, то всі захочуть законсервувати той стан речей, який є. От проста відповідь. Ну, що заважає парламенту прийняти закон про вибори в Верховну Раду? Ну, я не думаю, що заважає. Але вони бояться. Чому? Тому що, значить, наступний раз вони туди не прийдуть. От і все, страх. Ми сподіваємося, що все ж таки про таку важливу реформу, на мою думку, як виборчі, будуть говорити частіше, тому що її чомусь відсувають на задні плани, а на ній все дуже багато базується. Питання розвитку держави. До речі, це показує, куди ми рухаємося, і доповідь президента Організації Об'єднаних Націй про це покаже. Ви ж знаєте, що зараз відбувається перебування в Сполучених Штатах, зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. І суспільство, до речі, я хочу сказати, не тільки в Україні, а у світі більшій степені радикалізується. Чому? Тому що вже люди починають говорити більш просто і прямо. Ну, ви, якщо ви пам'ятаєте виступ вчора Трампа в ООН, коли він напряму сказав, якщо ви зазіхнетесь на Сполучені Штати, ми вас просто знищимо. Ну, цього ще ніколи не було. Ми хіба що пам'ятаємо 1961 рік, по-моєму, Хрущов виступав в Організації Об'єднаних Націй, коли був Карибський кризис, він там зняв мешти, гримав по трибуні. Тобто, бачите, який цикл прийшов, щоб знову люди радикалізувались. Це говорить про те, що ми живемо в певній системі омани. Видаємо бажане за дійсне. Треба говорити про реалії життя. Сподіваємося, цими реаліями життя ми достукуємося до тих, хто їх творить і несе відповідальність. Абсолютно. Але творите і ви, і я. Кожен з нас творить. Відповідальність, вона є диверсифікована. Пане Тарасе, я вам буду дякувати за розмову. Дякую, що завітали до нас в студію. Дякую, що внесли певні ясності в ті чи інші питання. Питання області, питання, які турбують усіх і на всеукраїнському рівні. У вас є можливість побажати кілька слів нашим телеглядачам. Прошу. Ну, виходячи з останніх тез, що ми з вами говорили, я хочу, щоб всі ми були відповідальні, кожен на своєму місці. Що можете зробити? Можете підсказати? Підскажіть. Мені вже відходить час радикалізму. Давайте пропонувати і робити. Не обговорювати один одного. Чому це також гріх? Давайте робити одну спільну справу – розбудова нашої держави, нашого регіону, нашої області. Дякую вам. Нагадаю, ми спілкувалися з депутатом обласної ради Тарасом Виноградником. В студії для вас працювала Ольга Гриців. Це було актуальне інтерв'ю. Побачимось. На все добре.